Фінансова спроможність міського бюджету значно знизилася, зазначають чернігівські фінансисти. Це пов'язано з воєнними діями і зупинкою бізнесу. Прогнозують, що міський бюджет цього року недоотримає 1 200 000 000 з 2 500 000 000 гривень запланованих. Вже сьогодні недовиконання загального фонду за власними надходженнями сягає 420 000 000. Про це під час пленарного засідання 18-ї сесії Чернігівської міської ради повідомила очільниця фінансового управління Олена Лисенко. Майже не надходить земельний податок, дуже зменшилися надходження по податку на доходи фізичних осіб, єдиний податок також і зменшено відповідно до змін до податкового кодексу і припинили діяльність багато суб'єктів підприємницької діяльності. Без чіткого державного механізму компенсації втрат місцевим бюджетам не обійтись, вважає Олена Лисенко. Наразі такого компенсатора на державному рівні ще немає. Якщо до вересня місяця таких механізмів не буде і компенсаторів не буде затверджено державою, то, в принципі, захищені статті будуть виконуватися, але під питанням навіть буде в четвертому кварталі виплата заробітної плати всім за всіма напрямками по бюджетній сфері. Враховуючи стан, в якому перебуває наразі бізнес від великого до дрібного, міська влада шукає шляхи, як його підтримати. Особливо ті підприємства, які постраждали від рашистських обстрілів. Про наповнення бюджету цього року не йдеться, зауважив Владислава Трошенко під час погоджувальної ради перед сесією. У нас бюджету нема цього року. Не підтримавши бізнес, його не буде і в наступному році. В цьому році тут питання лежить всім. В міській раді мають намір звільнити чернігівські підприємства від сплати податку на землю. Запровадити спеціальну програму на місцевому рівні, виявляється, не можна. Я запропонував юридичному відділу, начальнику земельного управління, програму, в якій би всі кошти, які підприємці сплатять, і ми зразу прийняли програму і повернули їм ці кошти на рахунок. Відповідно, юристи зазначили значні ризики і мої персональні перевищення службових повноважень. Як зазначили юристи, це пов'язано з відсутністю постанови Кабінету міністрів з відповідним переліком територій, на яких ведуться або велися бойові дії, або тимчасово окупованих збройними формуваннями Росії. Чернігівська міська рада звернулася до уряду з проханням прискорити затвердження такого переліку і включити до нього Чернігівщину. Затвердження цього документу в подальшому звільнить бізнес від сплати податків за землю та об'єкти нерухомості. Ми просимо Кабінет міністрів, а там виписано, що Кабінет міністрів зобов'язаний визначити перелік областей, де велися бойові дії, включити Чернігівську область до цього переліку і оприлюднити цей перелік. І тим самим дати юридичну можливість бізнесу, який постраждав в окремих областях, де велися військові дії, зокрема в місті Чернігів, не сплачувати податок на землю. Полегшать життя і чернігівським орендарям. Міська рада звільнила їх від орендної плати за користування майном комунальної власності в період з 1 березня до 30 квітня поточного року. Після 30 квітня сплату за оренду зменшили у відсотковому розмірі. З 1 по 31 травня – це 25% від орендної плати, з 1 по 30 червня – 50%, з 1 по 31 липня – у розмірі 75% від орендної плати. На період воєнного стану, але не довше, ніж до 31 серпня поточного року, звільнили від орендної плати орендарів, які використовують майно, розміщене у закладах освіти, на погодинній основі.